Я сам фізик за освітою, я постійно розповідаю дуже історію, яку мені колись розповіли. Знаєте, коли Ейнштейн, він там вів якийсь іспит і роздав різні задачки. І один студент, він дуже боявся нього, він підняв руку і каже, але це ж задачі, які були 2 роки тому. Ейнштейн сказав, але це паралельно. Але відповіді змінилися. Я вважаю, що відповіді стосовно безпеки, вони змінилися. Вони є абсолютно іншими. Ми живемо з точки зору безпекової в абсолютно іншому світі, порівняно навіть з 2008 році.